Мене звуть Марк Балаба. В минулому я монтажер на філії суспільного мовника «ЮА Донбас». Наразі я служу у Збройних силах України в 5-му окремому стрілецькому батальйоні. Я солдат і наразі я виконую функції стрільця-зенітника і спостерігаю за небом, намагаючись збити шахеди. Сам я з Сєвєродонецька, я прожив там все життя, окрім буквально 2 років. Працював там, навчався там, планував майбутнє, робив ремонт в квартирі. І, на жаль, через агресію Росії мені довелося виїхати.